Доброго вечора. В ефірі Суспільного. Підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. За звернення до президента України, Верховної Ради та Кабміну щодо законопроєкту про ринок землі проголосував 51 із 56 присутніх депутатів Хмельницької облради. Добудову опорної школи розпочали у селищі Сатанів на Хмельниччині. Понад 200 жінок взяли участь у другому міжнародному жіночому форумі на Хмельниччині. Обласні депутати прийняли рішення направити звернення до президента України, Верховної Ради та Кабміну щодо законопроєкту про ринок землі. За нього проголосували 51 із 56 присутніх депутатів на сьогоднішній 30-й позачерговій сесії Хмельницької обласної ради. Що ще розглянули обласні обранці на пленарному засіданні, знає Анастасія Збродова. На позачерговій сесії обласної ради присутні 56 депутатів з 84. Народні обранці розглядали два питання – обидва звернення до центральних органів влади та президента. Перше – з вимогами у разі прийняття законопроєкту про земельну реформу накласти на нього вето. Друге – щодо переслідування та ув'язнення бійців АТО та волонтерів. Скликали позачергову сесію за проханням Всеукраїнського об'єднання «Свобода», каже депутат Хмельницької обласної ради Юрій Смаль. Наразі вирішується доленосне для України питання, яке перебуває в сесійній залі Верховної Ради – запровадження ринку землі. На нашу думку, це питання не підготовлено, і своїм зверненням депутатів Хмельницької обласної ради ми намагаємося довести вищому законодавчому органу держави про те, що воно не готове, це питання. Його треба чи відкласти, чи зняти з розгляду, у крайньому випадку, щоб президент України наклав вето на даний законопроект, який стане законом. Підтримали рішення 51 депутат, п'ятеро не голосували. Серед них і депутат фракції «Самопоміч» Микола Моцний. З голосу була внесена тема, що стосувалася 10 тисяч гектарів і фермерів. Було внесено, скажімо так, на мою думку, таке не зовсім правильне формулювання стосовно того, що це стосується також абсолютно, тобто ринок землі містить загрозу для всіх громадян. Не лише для малих, середніх фермерів в частині допрацювання цього моменту, а для всіх громадян. Це є повна нісенітниця, тому що не може містити загрозу для людей право розпоряджатися своєю землею. Неупереджене розслідування справ Майдану – така вимога у другому зверненні, зачитує депутат об'єднання «Свобода» Віктор Бурлик у сесійній залі. Обласна рада звертається з вимогами забезпечити неупереджене розслідування справ, пов'язаних з переслідуванням учасників Революції Гідності та інформування про його результати українській та світовій громадськості. Не допускати призначення на керівні посади в органи державної влади осіб, у яких наявний конфлікт інтересів щодо подій, пов'язаних з Революцією Гідності. Депутат фракції Аграрна партія України Сергій Іщук утримався від голосування за друге питання, яке розглядали на сесії. Обласний обранець розповідає, не мав часу знайомитись з цим питанням та, каже, хотів порадитись з фаховим юристом. Умовно кажучи, в нас зараз обміняли, так? Ми повернули наших громадян назад, так? Але ще вироки деякі не отримали, приїхали, умовно кажучи, назад ексбертунці. То треба допрацювати, перш за все, закон внутрі країни, який це заборонить. Там не тільки, умовно кажучи, якісь є законодавчі нормативи, там якісь є емоційні, чисто людські і психологічні. Тому, коли вертаються люди до нас в країну, погодьтеся, завжди прекрасно. Я хотів розібратися в цьому всьому процесі, в цих зверненнях, чи нігде воно не суперечить якимось там нормам, що ми сьогодні порушимо їх перед тими людьми, які ще не повернені. Депутат Віктор Бурлик каже, підняли питання щодо обміну беркутівців, тому що були звернення до народних обранців від родин загиблих на Майдані. Зараз такий настав період в Україні, коли всякі покидьки дозволяють собі висловлюватися відносно самої події Майдан, стосовно людей, які загинули на Майдані, не в хорошому світі, такі як Портнов, кажуть, що беркут треба оправдати, що потрібно їм пам'ятники ставити. В цей же ж момент відбуваються обміни, коли незасуджені беркутівці відпускають по обміну, а потім вони ж повертаються в Україну. І відбувається, якщо була революція гідності, то відбувається стрімка контрреволюція негідників. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.
Про 100 днів своєї роботи на посаді голови Хмельницької обласної адміністрації прозвітував Дмитро Габінет. Звітував серед картин у Хмельницькому обласному художньому музеї. Каже, це місце обрали, аби відмовитися від зайвого пафосу. Про що розповідав Дмитро Габінет та що думають про роботу нового очільника області ті, хто прийшов послухати звіт, чула наша знімальна група. Дмитро Габінет говорив довго і про все потроху. Про кадри, про реформи та їх реалізацію в області, про велике будівництво, яке розпочали, та про те, з чим звертаються до нього краяни, та які їх проблеми для нього є пріоритетними. Дуже багато звертається, якщо брати районні центри, це є питання тих самих доріг, особливо територіальних, на які взагалі гроші не виділялися. Зараз ми на це працюємо, тому що дороги, так звані літерою М, міжнародні або національні, так, їх ремонтують, територіальні, їх дуже багато в області, і вони в самому жахливому стані. Щодо безпосередньо інших питань, це питання водогонів, які потребують також величезних капіталовкладень. І ми намагаємося кожного разу, наприклад, зараз будуть податки відділитися щодо бюджету, щоб кожен район хоча б отримав пропорційно, там, де найбільше це є потрібно, зазначені кошти. Про ефективність нового голови обласної адміністрації поки говорити рано. Вона залежатиме від роботи тієї команди, яка сьогодні набрана, вважає громадський діяч Олексій Голеншин. Ми розуміємо, що це тільки 100 днів і більше голова адміністрації займався тільки організаційними питаннями. Поки що ми почули лише те, що команда є, пріоритети визначені, але кількісних, якісних показників поки немає. У мене є претензії до тих осіб, які працюють в обласній державній адміністрації. Наприклад, якщо б я мав вплив, то багато з них би залишили б свої посади, але сьогодні черговий голова адміністрації взяв відповідальність за тих осіб, які вже, на мою пам'ять, пережили 5 чи 6 голів адміністрації, і свого часу громадянське суспільство активно вимагало їх звільнення. Анонсоване головою обласної адміністрації будівництво доріг бентежить громадську активістку Альону Березу. Вона каже, не бачить зацікавленості з боку очільника краю у якості проведених робіт. Крім того, додає, не надто задоволена кадровою політикою Габінета. Є деякі там призначення, які, в принципі, можна рахувати. От я особисто за було призначення там першого заступника. Тобто, в мене питання тут немає до самого до людини, яку призначили. Але в мене були питання до інших призначень. Існує питання дуже велике до якості доріг. У нас Хмельницька область, вона тотально в кінці по тому, яке дорожнє покриття в нас в області. На сьогодні я чітко запитала, чи буде обиратися публічно, відкрито, там, наприклад, фірма, яка буде контролювати якість проведених капітальних ремонтів. Ну, відповіді я на сьогодні не отримала, і я, наскільки розумію, це не буде якась стороння організація, яка дійсно може зафіксувати, що неякісний асфальт був, чи неякісно були зроблені якісь роботи. За кілька тижнів, каже Дмитро Габінет, він звітуватиме перед президентом та уже новим урядом. Каже, до Києва повезе трохи інший звіт – з цифрами та більш конкретними показниками своєї діяльності. Сподівається, великих претензій до 100 днів його роботи на посаді голови Хмельницької ОДА президент та урядовці не матимуть. Неля Шпулак, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Добудову опорної школи розпочали у селищі Сатанів на Хмельниччині. Вона увійшла у перелік проєкту великого будівництва ініціативи президента та уряду з будівництва соціальних інфраструктурних об'єктів та доріг. Про це Суспільному розповів голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет. Які роботи під час добудови там розпочалися та звідки беруть гроші, дізнавалась знімальна група Суспільного. Навчання в старому корпусі школи пам'ятає 11-класник Артем Колесник. У маленькій школі цій було прохладно дехо. Підлога була старенька, з дерева. Там, надіюся, де щось круче. Школа відбудовується, де нова, взагалі дуже гарна. Ще все буде чудово, надіюся. Але я вже того не застану. Приміщення школи, яке реконструюють, було побудоване ще у 20-х роках минулого століття та знаходилося в аварійному стані, каже сатанівський селищний голова Альберт Собков. Додає, після обстеження дійшли висновку про доцільність добудови другого поверху. Школа будується по співфінансуванню. 20% ми дали свого місцевого бюджету. В цьому році виділили і 80% Міністерству регіонального розвитку. З місцевого бюджету ми виділили десь коло 4 мільйонів 600 тисяч гривень і решту коштів з фонду регіонального розвитку.
Даний об'єкт увійшов до переліку анонсованого великого державного будівництва. Окрім нього, у проєкті близько 50 об'єктів з Хмельниччини. Це дороги, дитсадки та школи, стадіони, приймальне відділення опорних лікарень тощо, каже голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет. Вартість цієї ділянки будівництва становить 24 мільйони гривень, з них 18 – це кошти Державного фонду регіонального розвитку. За рахунок чого цей об'єкт буде доведений до свого логічного завершення, і вже в вересні в цих нових корпусах будуть навчатися діти. Новий корпус Атанівської загальноосвітньої школи планують прийняти в експлуатацію до кінця літа. За попередніми підрахунками, заклад може вмістити близько 700 школярів, які навчатимуться у трьох корпусах, каже селищний голова Альберт Собков. Це буде опорна школа. Зараз приїжджають у нас з Крінцілова, Сатанівка, Зверхівці, Олександрівка. Також частково діти з Борщівки. Ну, додається з Кам'янка-Спасівка. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, до програми великого будівництва на Хмельниччині загалом увійшли 5 шкіл та 5 садочків області. Про це Суспільному розповів директор департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Олег Фасоля. За його словами, планують подати проєкти на реконструкцію ще 10 освітніх закладів. Понад 200 жінок розпочали сьогодні другий форум «Жінок. Я жінка. Я можу». Зареєструвалися на участь у безкоштовному форумі 350 учасниць, каже організаторка форуму, співзасновниця Міжнародного об'єднання «Жінок Українок можу» Аліна Скоморохова, яка розповіла, гостей чекали не тільки з Хмельниччини, а й з України та країн Європи. У програмі дві дискусійні платформи, а також, додає Аліна, відзначення найактивніших спікерок і партнерів форуму та неформальне спілкування. На другий форум «Жінок у Хмельницькій» зібралися спікерки з області, України та країн Європи обговорити роль жінки в суспільстві, порівняти її з роллю чоловіка, каже організаторка форуму Аліна Скоморохова. Питання гендерної рівності, питання, які проблеми є, чого ми хочемо досягнути. І друге питання – це презентація глобального проєкту «Озеленення України», який стартував саме з міста Хмельницького, з Хмельницької області. На Хмельниччині у нас існує більше 20 громадських організацій жіночих. І наразі зараз дуже актуально, коли жінки об'єднуються навколо якихось глобальних проєктів. Голова громадської організації «Жіноча рада Донбасу» Наталія Крупіна приїхала на форум з Волновахи. Каже, жінки в зоні ООС потребують підтримку, хоч і стали за час війни дуже сильними. Звісно. Звичайно, сильні. Діти стали сильнішими. Про дітей без сліз не можу говорити. Вони чують постріли, особливо біля Новотроїцького, Єленовки, яка вже не наша, а ДНР. Діти там живуть, багато загинуло дітей. Вони стали такі дорослі. Дуже їх шкода. Ярослава Хартяні, голова культурно-історичної спілки українців Угорщині, яких, каже, за останнім переписом населення в Угорщині є 40 тисяч. Говорить, приїхала на форум познайомитися з жінками із сфери культури та налагодити партнерські зв'язки і пропагувати українську культуру в Угорщині. 30 років, скажімо, найкращого мого життя пішло на діяльність, щоб Україна стала незалежною, а потім, щоб Україна стала європейською державою. Так як Хмельниччина ще за 30 років у нас не була, то настав час, щоб Хмельниччина була представлена в Будапешті. За її словами, угорки емансипованіші від українок. Вони почуваються на рівні з чоловіками. Ольга Семенчак, засновниця благодійного фонду «Наша дорога» в Словаччині, має намір поділитися досвідом інклюзивної роботи. Допомога і праця в влаштуванні людей з інклюзією. Ця тема мені і моїй сім'ї дуже близька. Ми багато років працюємо в цій області, маємо діагностичний центр. Багатьом людям вдалося покращити життя, зробити його більш якісним. У програмі форуму дві дискусійні панелі. На одній учасниці форуму обговорюють гендерну рівність в сучасному суспільстві. Спікерки другої – жінки, які досягли успіхів у різних сферах. Вони діляться своїми історіями успіху. Галина Симфо, яка приготувала учасницям форуму нагороди з бурштином, каже, зуміла створити перше в Україні легальне підприємство з видобутку сонячного каменю на Рівненщині. Світ управління чоловіків. Я думаю, що ми маємо перемагати чоловіків в такій доброчесній конкуренції. Організаторка форуму Аліна Скоморохова каже, планує започаткований минулого року форум зробити щорічним. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Перше тренування провели хмельницькі спортсмени після повернення з чемпіонату Європи з кульової стрільби з пневматичної зброї. На змаганнях хмельничани завоювали 12 медалей. Всього у змаганнях взяло участь понад 500 спортсменів, розповідає голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. На цих змаганнях відбувся відбір на чемпіонат світу. На першому тренуванні побував наш кореспондент Андрій Гуменний.
Перед серйозними змаганнями підготовка займає багато часу – до 6 днів на тиждень, каже майстер спорту України з кульової стрільби Кристіна Гілевич. Зранку я тренуюсь, потім там йду на кілька годин по своїх справах, а потім знову тренуюся. Окрім перемоги на чемпіонаті світу з кульової стрільби, дівчина хоче стати тренером. Потрібна бути відповідальність, ну, дисциплінованість, має бути терплячий, спокійний. На чемпіонаті Європи з кульової стрільби спортсмени перевищили очікування. Дивиться голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. Всі наші спортсмени вже доволі такі досвідчені, вони вже не раз перемагали на чемпіонаті Європи, рекорди встановлювали Європи, тому очікування були високі, так би мовити, але результат перевершив навіть всі наші очікування. Загалом здобули 12 медалей, з них 8 золотих, 2 срібних та 1 та 2 бронзових. Майстер спорту України з кульової стрільби Маргарита Таркані займається цим видом спорту вже 5,5 років. Ці нагороди я присвятила своїм близьким, які мене підтримували дуже часто, а також своєму тренеру Бердецькому Петру Михайловичу, що також також підтримував. Додає, потрібно вірити тільки у власні сили, інакше результату не буде. Я б не сказала, що в мене є така річ, тому що на мою думку, все може бути твоєю щасливою річчю, якщо ти цього захочеш. Перед чемпіонатом світу з кульової стрільби спортсменів чекає ще декілька змагань, каже Петро Бардецький. Буде чемпіонат України серед юніорів, потім буде чемпіонат України серед дорослих, далі буде виїзд в Чехію на міжнародні змагання. І наступні в червні місяці відбудеться чемпіонат світу у Франції. Окрім Кристіни Гілевич, Таркані Маргарити, відбір на чемпіонат світу прийшли Денис Баблюк і Ігор Казима, які зараз на навчальному тренуванні в зборах у Львові. Андрій Гімений, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.